Інформаційний вечір на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Спортивний комплекс чи сквер у Львові хочуть забудувати рекреаційну зону і позбавити мешканців, де відпочивати та гуляти з дітьми. Про цю проблему ми будемо говорити з нашою гостею. Пані Уляна Пак, депутат Львівської міської ради, гість нашої студії. Пані Уляно, вітаю вас. Вітаю. Розкажіть нам про суть проблеми. Ми з сусідами, бо я не лише є депутатом якраз по тій території довкола скверу, а так само є її мешканкою. І ми разом з сусідами вже понад 2 роки боремося за те, аби біля нашої церкви була зелена рекреаційна зона, де ми могли би гуляти з дітьми, відпочивати, зустрічатися з сусідами, спілкуватись. Однак у 2017 році, навіть у 2016 році, потенційний забудовник подав документи до міської ради на те, щоб там будувати спортивний комплекс з готелем, рестораном, офісами, паркінгами. І це на земельній ділянці площею понад 1 гектар. Міська рада тоді не проголосувала за підтримання цієї ухвали, і громада вирішила активізовуватись і проявити свою позицію. У 2017 році ми зібрали громадські слухання і чітко висловили свою позицію, що ми проти будівництва будь-якого. Крім того, ми зібрали понад 600 підписів і як інструмент місцевої демократії використали місцеву ініціативу і подали документи до міської ради, аби на цій земельній ділянці був сквер. Депутати нас підтримали і, відповідно, розпочалась процедура надання статусу скверу земельній ділянці. Станом на зараз земельна ділянка на вулиці Кульчицької, 18, вже має статус скверу, але, на жаль, на початку цього року потенційний забудовник ТЗОВ «Спортивний клуб «Сокіл»» подав позов до Львівської міської ради і хоче скасовувати ту ухвалу, яка була прийнята на підставі місцевої ініціативи. Він обґрунтовує свою позицію тим, що оскільки у 2016 році їхнє питання розглядалося, однак набрало лише 4 голоси, воно було не підтримане. Та в свою чергу забудовник каже, оскільки міська рада не дала відмови у формі рішення, тому вони вважають, що їхнє право порушене. Разом з тим, ми зараз перебуваємо в судах. Перше рішення суду на стороні забудовника. Зараз апеляційна інстанція розглядає справу. І ми обґрунтовуємо свою позицію тим, що якщо забудовник у 2016 році вважав, що його право було порушене, то він мав тоді звертатися до суду і оскаржувати дії міської ради, якщо він вважає їх неправомірними. А зараз, оскільки земельна ділянка була комунальною, громада мала усі підстави розпорядитися нею як власник, оскільки власником є саме територіальна громада. Тобто тут рішення приймалося не через депутатів, так? Тут фактично ініціатором того рішення була сама комунальна громада, і це має бути пріоритетно. Ви зазначили про те, що це рекреаційна зона, так? Давайте тоді трошки так деталізуємо, які наслідки це може мати не тільки для львів'ян, а для міста в цілому і для екології. Тобто, якщо би там розпочали гіпотетично будівництво, чи будуть зрізані дерева, чи є, можливо, там якісь цінні насадження? В чому цінність, власне, цього гектара землі, про який ви розказуєте? Аби його залишити таким, який він є? Ця ділянка, відповідно до рішення міської ради, ще у 2015 році був змінений зонінг залізничний району, і ця зона отримала статус R3 – рекреаційна зона. Тобто, ще станом на момент голосування другої ухвали забудовника потенційного, та ділянка вже не могла бути забудована, оскільки у рекреаційній зоні не можна будувати жодних капітальних споруд. Вулиця Кульчицької, вона є тихою, спокійною вулицею, довкола є 2 школи, там немає такого великого ускладнення руху транспорту, і оце будівництво багатоповерхівки. Ну, ми бачили на проектах, які нам показували, це є близько 9 поверхів. І це буде навантаження на наші мережі і на каналізування, на водопостачання, на світло. Тобто мешканці чітко будуть це відчувати. Якщо щороку по кілька разів нам вимикають світло, оскільки відбуваються певні перебої, тоді, коли буде таке величезне будівництво, ми розуміємо, наскільки це буде впливати на наші мережі.
Але найбільше ми розуміємо, що це буде рух транспорту. І куди ті всі машини будуть ставити? Напевно, ті машини всі підуть до нас в двори, і це буде небезпекою для наших дітей, які там бавляться, відпочивають. Та найбільша незручність буде пов'язана із тим, що сусіди, вони цю земельну ділянку і цей сквер засаджували деревами. Ми систематично там проводимо толоки, ми прибираємо там, церква нам дуже допомагає. І так само минулого року ми виграли 500 тисяч в громадському бюджеті, і вже велика частина центральної алеї облаштована бруківкою. Зараз так само за допомогою і благочинців ми хочемо поставити там лавочки, смітники, оскільки кошти в громадському бюджеті є обмежені, там було лише 500 тисяч, і на все необхідне нам не вистачило. Хоча ми вже подали знову два проекти на громадський бюджет, і великий, і маленький. Ми хочемо, ну нам потрібно, напевно, більше, ніж 3 мільйони, але якщо нам вдасться виграти маленький громадський бюджет, проект, тоді ми будемо поступово це робити. Але це дуже тішить, що кожен сусід, який голосував, а це було майже 1000 людей голосували за громадський бюджет, вони відчувають, що саме вони долучилися до того, що ця територія набуває зовсім іншого вигляду. І дуже приємно, що зараз вже там багато діток катаються на велосипедах, самокатах, прогулюються мешканці. Почали вже облаштовувати сквер за цей час. Давайте подивимося, як це все виглядає. У нас є відеосюжет, переглянемо його і продовжимо нашу розмову. Статус скверу цій частині вулиці Олени Кульчицької місто надало минулого року. Відповідно, будувати тут не можна. Та проект будівництва спортивного комплексу на Кульчицької, 18, потенційний забудовник вже опублікував на Фейсбук. Хоча судові засідання у справі ще тривають. Як зазначає забудовник, у закладі має бути басейн, майданчики, тренажерний зал і навіть підземні паркінги. Та мешканці вулиці категорично проти. Вони бояться, що від роботи важкої техніки можуть потріскати їхні будинки. Більше того, за словами місцевих, на цій ділянці колись були болота, тому під час будівельних робіт можуть і суви трапитися. Нічого не було. Потім то все загорнули, зробили меліорацію. От у меліорації на стадіон, і то все в каналізацію спустили. Якщо ділянку таки забудують, бідкаються люди, то вони не матимуть у своєму районі прибудинкової відпочинкової зони. Тут постійно гуляють мешканці, бігають діти та на Великдень у сквері урочисто освячують паски. Займуть всю нашу зелену площу. Ні стадіона не буде, ні майданчика для дітей, ні мамам з візочками погуляти, ні сонця не буде бачити будинок один, другий. Все буде будова і пропасть для бідних нещасних людей, бо по-іншому то не скажеш. Заради наживи не дивляться ні на що. Я вважаю, будову треба робити в іншому місці, а місць є багато, землі є багато, тому що нова будова. Це є і машини, також парковка, і все це псує повітря. Ну чисто якось не по-людськи. Я не знаю, хто буде займатися тою забудовою, але він просто-напросто не хоче таких людей, як ми, розуміти. В тому плані, що ми теж хочемо десь проводити свій час. Як розповіли на мешканці Кульчицької, епопея розпочалася ще 12 років тому, коли спортивний клуб «Сокіл» отримав першу ухвалу міської ради про дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо оренди земельної ділянки площею майже 2 гектари на вулиці Кульчицької, 18, на 10 років для будівництва та обслуговування спортивно-оздоровчого комплексу з готелем, закладом громадського харчування і офісними приміщеннями з підземними автостоянками за рахунок земель житлової та громадської забудови. Протягом 3 місяців клуб мав подати проект на затвердження ради, але зробив це аж через 3 роки. Відповідно, це питання у міськраді не розглядали. І лише через суд «Сокіл» зобов'язав раду розглянути його. Та навіть після цього воно набрало лише 4 голоси із 33 необхідних. 2 роки тому представники «Соколу» ініціювали зустріч з мешканцями, на якій переконували, що будівництво потрібне. Зустріч тоді закінчилася скандалом і категоричним запереченням мешканців. Минулого року вкотре відбулися громадські слухання, і після цього чиновники таки підтримали мешканців і надали ділянці статус скверу. Громадський проект благоустрою цієї території навіть виграв фінансування з міського бюджету. Та потенційний забудовник не зупинився. Ми будемо відстежувати ситуацію та повідомимо про рішення суду, який відбудеться менше ніж через місяць. Побачили ми цей сквер, пані Уляно. Ну так, з одної сторони, місто потрібно забудовувати. Так, це практика всіх європейських міст, які розширюють свої межі, розвиваються. З іншої сторони, такі зелені зони, такі парки, рекреації.
рекреаційні зони, вони є дуже важливі для кожного міста. І у Львові, як одному з найзеленіших міст України, це також, поза сумнівом, мусить бути. Чи є визначені межі цієї зони? Чи є вже план розвитку, як це все буде виглядати? Можливо, це в майбутньому має бути перетворене не лише на сквер, а на парк, бо там територія досить велика, так, 1 гектар. Ось, розкажіть, будь ласка. Ну, ця територія, так, понад 1 гектар, вона має статус скверу, і ми вже працювали із проєктантами, напрацювали певне розуміння, певне бачення. Оскільки ця зона примикає до церкви, то ми б хотіли бачити її зоною такого спокійного, тихого відпочинку, але трошки подалі вже від церкви. Хотілося б дуже облаштувати скейт-парк, якого у нашому мікрорайоні та загалом залізничному районі немає, і хотіли б, щоб до нас приїжджали діти, молодь чи дорослі, які хотіли би там кататись на велосипедах, скейтах, самокатах, якраз саме в такому облаштованому гарному місті. І поруч так само інші сусіди могли би собі відпочивати і спілкуватися. Крім того, ми спілкувалися із церквою, і багато релігійних заходів таких обрядових відбувається у цій зоні. Ми там освячуємо Паски, ми так само проводимо там своє храмове свято, і ця зелена зона наповнюється людьми, там виставляють сцену. А влітку дуже гарно було дивитися, коли церква організовувала такі веселі канікули для дітей, які не мали змоги кудись поїхати. І щодня діти бігали, розважалися, бавилися в різноманітні ігри. Тому ми будемо разом із церквою так само цю ділянку використовувати для потреб громади. Я зрозуміла. В чому ви сьогодні бачите загрозу, власне? Тому що сквер визначений, міська рада це затвердила як рекреаційна зона і дала їй, власне, статус сквера. Проблема в цьому суді, так? Ви його програєте зараз. Ми дуже хвилюємося, що забудовник якось обґрунтовує свою позицію дуже дивно. Він не визнає того, що він вже пропустив всі строки позовної давності стосовно того рішення, яке не набрало належної кількості голосів, а починає боротьбу із місцевою громадою, яка вже розпорядилась цією ділянкою. Тому ми хочемо донести до усіх, хто є небайдужий і хто турбується долею скверу, що якраз зараз саме, і так само тих, хто будуть приймати рішення, що якраз саме зараз вирішується основне питання, чи важливою є позиція громади, яка є чітко обґрунтована нормами законодавства і всіма процедурами Львівської міської ради, чи можливо потенційного забудовника, який наразі навіть не має документів на земельну ділянку, він лише говорить, що в нього є законний інтерес, тобто права навіть у нього немає, але якийсь аморфний інтерес, і він намагається перекрутити хід засідання таким чином, щоб ми говорили не про громаду, не про те, що люди зібрали підписи і дотрималися їх процедур, а про те, що десь тоді в 16-му році їхні права були порушені. Тобто чітко потрібно розмежувати, що вони всі строки пропустили. Якщо їхні права, вони вважають, було порушене тоді, то тоді його треба було і оскаржувати. Оскільки всі строки минули, ми мали право розпоряджатися. Ви зараз апелюєте конкретно до суду? Я вважаю, що зараз так, фінальне рішення за судом, але ми дуже сподіваємося, що він все-таки стане на сторону громади. Так, і одного дня там не з'явиться котлован, важка техніка і бетонні блоки, так як це у Львові масово відбувається. Пані Уляно, цікавість є в цій ситуації в тому, що коли до нас приходять мешканці з такими проханнями на ефір, так, щоб захистити себе, це одна річ. Але коли ви є потерпіла мешканка і також депутат Львівської міської ради, я розумію кризу і глибину ситуації, безвихід ситуації, наскільки у Львові, напевно, відбувається дерибан землі, так, і люди не можуть себе захистити. Ми знаємо ситуацію зі знесінням, коли парк знесіння хотіли забудувати, незважаючи на те, що це є парк, власне, зараз це і рекреаційний сквер. Ви зі середини знаєте ситуацію, ви депутат Львівської міської ради. Ну, тут насправді нам пощастило, що позиція депутатського корпусу і позиція громади є єдиною. Депутати підтримали всі ухвали, які стосувалися скверу, і зараз він є в переліку скверів залізничного району, тому тут ми маємо одностайність, єдиний
єдине, що ми дуже боїмося, що якісь незрозумілі речі відбуваються зі сторони забудовника, і він зараз навіть не має жодних документів на будівництво, а біля скверу роздають рекламні агітки спортивного комплексу, як це буде дуже чудово, що у нас там будуть дуже багато стадіонів, басейнів, готелів, ресторанів. Але питання в тому, що конкретно люди задають, чи це буде безкоштовно. Ми розуміємо, що це все буде коштовно, це все буде за гроші, і звичайний мешканець собі не зможе цього дозволити. Пані Юліано, беремо зріз проблем, які сьогодні є в місті, бо ви є депутат Львівської міської ради, ви про них знаєте. Ситуація з електронним квитком, та не можемо не зачепити. Багато років про це говориться, Львів брав кредит ЄБРР, до сьогодні нічого не зроблено. Що буде далі, на якому етапі сьогодні це виглядає? Насправді вже перші автобуси із електронним квитком мали би поїхати цього року. Нам обіцяють це чиновники міської ради. Ми дуже на це сподіваємося, що пілотні автобуси і тролейбуси поїдуть ще до нового року, а вже весь транспорт перейде на електронний квиток наступного року. Не розумію, чому це питання блокується, оскільки ми будемо мати чіткі розуміння, куди йдуть кошти тих мешканців, які користуються комунальним транспортом. Скільки ж у нас є насправді пільговиків, за яких платить місто, і який все-таки є заробіток у перевізників, і які податки вони відповідно сплачують. Тому що зараз це вже готівка, яку неможливо облікувати, і немає жодного порядку з тим. Перед ефіром ви нам сказали про те, що в 2021 році не буде коштів на бюджет розвитку. Ситуація з тим така, що Львів всі ці роки брав кредити, аби щось робити, аби щось розбудовувати, вносити якісь зміни в міську господарку, впроваджувати реформи, але приходить час, коли всі ці борги доводиться віддавати. Перед якою фінансовою кризою зараз стоїть місто Львів? Ну, отже, станом на зараз, залежно від тих кредитів, лізингів, які ми вже отримали, то в 2021 році половини бюджету розвитку вже не буде. Ці всі кошти треба буде погасити за наші попередні зобов'язання. І якщо ми зараз далі будемо продовжувати набирати запозичення, відповідно, ця сума буде зростати кожного року. Я вважаю, що кредити – це було вирішенням проблеми із нестачею коштів до 2014 року, до реформи децентралізації, коли бюджети розвитку вони були дуже малі. Зараз бюджети розвитку є понад 2 мільярди, а то й 3 мільярди. Ми маємо можливість використовувати ті кошти на розвиток інфраструктури міста. І, напевно, зараз вже не треба продовжувати заганяти місто в борги, а потрібно правильно використовувати ті кошти, які ми маємо на своїх рахунках. Львів на себе заробляє, так? Сфера туризму розвивається дуже активно. Львові, от цікаво, куди йдуть всі ці кошти. Ми не бачимо дуже активних змін. Ну, тобто, прямих податків від туризму, так? Є дуже мало, та менше 1%. Але ми розуміємо, що туризм створює інфраструктуру. Це і робочі місця, а ПДФО – це є майже 60% від бюджету міста Львова. Тобто міська влада, вона зацікавлена у тому, щоб набагато більше працівників працювали офіційно, щоб наші люди отримували високі заробітні плати, справно сплачували податки, і тоді місто буде отримувати більше кошти у свою казну, і ми можемо робити більше змін. Як би мала виглядати наступна влада Львова після місцевих виборів? Ми так завжди про це зараз говоримо, тому що готуємося до цих місцевих виборів, не знаємо, коли вони будуть. Але яких змін очікує Львів? Якої господарки? Я вважаю, що якраз Львів очікує господарки. Львів очікує господарки, а не політики. Оскільки політика, популізм, рішення, які подобаються, але вони не вирішують проблеми. Так, в нас була проблема із сміттєзвалищем. 10 років ніхто нічого не робив, оскільки це було непопулярне рішення. Звичайно, було, напевно, політично вигідніше зробити те, що є видно, а не те, чого мешканці не бачать біля себе. Так, коли раніше ми викидали сміття в смітник, нас не дуже цікавила його доля, куди воно поїде далі. Лише коли ця проблема виникла і сталася така величезна трагедія, ми зрозуміли, що дійсно потрібно було займатися цим питанням набагато раніше. І ми бачили записи міського голови ще на початку його каденції, коли він говорив про те, що саме Грибовичі і сміттєзвалище є екологічною катастрофою. І дуже шкода, що жодного рішення навіть станом на зараз немає. Лише перші кроки, які зроблять
обіцяється, але скільки це вже років? Ну, власне, обіцяли сміттєпереробне до кінця року. Яка його доля? Дуже дивно. Mm-hmm. Дуже дивно все відбувається, оскільки один був проект, цей проект не підійшов. Зараз це як завжди. Пані Уляно, дякую вам за участь в нашій програмі. Ми зрозуміли. Чекаємо все-таки рішучих дій, а не популізму від міських чиновників. Уляна Пак, депутат Львівської міської ради, гість нашої студії. Це інформаційний вечір на 5-му каналі. В студії працює Ярина Матвій.